Відпочинок в Татрах для військових АТО. Більше 20 учасників антитерористичної операції вже сьогодні вирушають на реабілітацію до Словаччини. Там вони проведуть 2 тижні на бальнеологічному курорті. Такий відпочинок став можливим завдяки підтримці благодійного фонду «Міжнародна асоціація підтримки України». Ця організація вже тривалий час надає допомогу постраждалим під час Революції Гідності та антитерористичної операції на сході країни. Це далеко не перша група військових, яких відправляють на реабілітацію за кордон. Всі із пораненнями, які отримали під час військових дій на сході країни. Серед військових, які відправляються на відпочинок сьогодні, жінки та дружини чоловіків, які після поранень знаходяться в інвалідних військах. Саме цікаве, що ми цей курорт, там, де ми будемо відпочивати, то бувший курорт для гібістів словацьких. Тому дуже цікаво подивитися. Символічно, особливо правосеки в такому заведенні. Дуже, дуже цікаво просто подивитися. Ну і ті, хто з кінцівками, хлопців дуже багато хто без ніг. От, і в кого з ногами є проблеми, там гейзери, мінерали. Я просто була перед цим в творчій Криївці на реабілітації, я по собі знаю, що таке ЧАН, і ці процедури, да, воно дуже набагато легше стає.